І 4 березня Гельвій Олег Іванович. Від нас всіх хочемо побажати міцного здоров'я, наснаги, успіхів і всього найкращого, всіх справ для того, щоб ваші події, ваша робота йшла на користь нашого міста і киян. Перед тим, як почати, я хотів би почати з резонансної події, яка сталася минулого тижня на вулиці Половецькій в столиці. Всі ви чули про те, що сталося, і всім, чим закінчилось. Я переконаний. Ми поважаємо мера, тому що мер тітушок приводить. Який мер це? Це найманців приводять, я забудовниками літає відпочивати, відпочиває за кордон, літає, і дітушек приводять, є людей. Я прошу. Що, хто це організовує, хто давав вказівку помиття депутатів? Я прошу. Будь ласка, ми не поважаємо. Яка повага? Не до вас поваги, не до мера ніякої поваги немає. Від наших пацанів ми не поважаємо. Якщо... Поважали, коли голосували. Якщо... Значить, ви нічого не зрозуміли. Якщо вам потрібно буде надати... Говорите, значить, нічого не зрозуміли. Які провокації, коли ви б'єте, коли дає вказівки ваші. Якщо вам потрібно буде надати слово, однозначно кожен з депутатів буде можливість отримати слово і висловитись. Прохання, займіть свої місця і не порушуйте зараз регламент ведення сесії Київради. Зараз кожному, хто бажає, буде надана можливість висловитись. Дякую. Я хотів би почати з резонансної події. Я прошу вас дати слово. Юрію Серетюку. Це не порушення регламенту тітушками місто займається. За регламент. Ви готові по регламенту працювати, якщо ви не будете тітушек наймати і водити? Хлопці. Колеги, в зв'язку з неможливістю нормального ведення пленарного засідання оголошується перерва. Про продовження пленарного засідання буде повідомлено додатково. Всім дякую.